Звернувся сам підозрюваний, просив застосувати до нього більш м'який запобіжний захід. Адвокат просив випустити його під домашній арешт. Мотивував тим, що щиро розкаявся і готовий співпрацювати з слідством. Однак прокурор просив суд залишити запобіжний захід під вартою, оскільки підозрюваний може вчинити тиск на свідків, а також перешкоджати досудовому розслідуванню. Крім того, злочин є тяжким і підозрюваний втік з місця ДТП.